Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, рада вітати вас на наших щотижневих роздумах про праведного Теслю з Назарету, святого Йосифа. І сьогодні пропоную вашій увазі розважити про таку особливу чесноту, точніше, особливу здатність, яка вирізняла цього святого з-поміж усіх інших, і яка водночас оповивала його ореолом таємничості. А саме про святого Йосифа, який зумів зберегти мовчання. Адже святий Йосиф чи не єдиний з усіх євангельських персонажів, котрий не сказав жодного слова. Виникає запитання, чому? Святий Йосиф мовчить при об'явленні ангела, мовчить у ніч Різдва, мовчить при подорожі у Єгипет, і мовчить, коли повертається на свою батьківщину. Мовчить тоді, коли чує об'явлення ангелів, які співають «Слава на висотах». Мовчить щодня у своїй майстерні. Ми не чуємо від нього ані одного слова. Виникає запитання, чому? Невже тому святому, який міг так близько торкнутися Бога, не було що сказати? Ми, люди, мовчимо із різних причин. Мовчимо зі страху, мовчимо, бо не знаємо, що сказати, мовчимо від незручності або навіть від захвату. Яка із цих причин була підходящою для Йосифа? Каже отець Кшиштоф Вонс, що євангелисти не зазначають жодного слова, яке би сказав святий Йосиф, тому що знають, що своїм мовчанням цей святий говорить набагато більше, аніж будь-які слова. Каже святий папа Йоанн Павло ІІ у своїй енцикліці «Опікун Спасителя» про те, що причиною для мовчання Йосифа був його постійний стан споглядання Бога. Ще однією причиною для мовчання святого Йосифа був той факт, що він був названим батьком, що він був, точніше, тінню Отця Небесного. І усі свої зусилля святий Йосиф спрямовував на те, щоб своєю постаттю не затуляти постать Небесного Отця. Якщо приглянутися до зображення святого Йосифа на іконах, то зазвичай святий Йосиф у одній руці тримає Ісуса Христа, а іншою рукою вказує на нього. І це насправді була однією із причин мовчання святого Йосифа. Адже він усією своєю поставою, усім своїм єством мав бажання вказувати людям на Ісуса. І хоча немає жодного слова записаного у Євангелії, яке би сказав святий Йосиф, ми можемо з певністю сказати, що святий Йосиф говорив Богові свої щоденні «так». Він погоджувався на всі ті обставини, які Господь давав у йому житті. Погоджувався на всі ті труднощі, на всі ці нелегкі ситуації. І щоразу говорив Господеві своє «так», так як і його обручниця, Пресвята Богородиця. Розважмо собі, дорогі у Христі, із цієї постаті святого Йосифа, оповитого мовчанням, про нашу здатність мовчати. Чи вміємо ми змовчати? Ні, не через брак слів і не через страх, не вимушено, але змовчати з любові. Змовчати так, як умів мовчати святий Йосиф, інколи терплячи щось, а інколи просто уступаючи комусь дорогу. Молімося до святого Йосифа, який мав цю чесноту і це уміння мовчати дуже добре розвинутим. Святий Йосифе, обручнику, моли Бога за нас.